Результат показав не дуже добрий, але є над чим працювати. Хотіли б, звісно ж, краще. Так, шпажисти з Києва Владислав Ремес говорить про свій бій із суперником зі Львова, який відбувся в рамках командних змагань серед кадетів. Готується, розповів, здобути перемогу для своєї збірної Кирило Лепканич із Ужгорода. В особистому заліку спортсмен уже має медалі. В групі я мав одну поразку, потім в мене були сильні суперники по віці і дуже-дуже в такій боротьбі я всіх перемагав і в фіналі я змагався з хлопцем зі Львова і виграв з рахунком 15-9. Спортсмени з Ужгорода на чемпіонат України з фехтування на шпагах серед кадетів і юніорів приїхали кількома командами, розповів тренер Сергій Горецький. Ми привезли дві команди хлопців, одну команду дівчат і сьогодні у нас доїжджає ще дві команди юніорів. Ось, і доїжджають у нас ще 4 дівчатки. Тобто ми теж виставимо 2 команди дівчат на юніорах. Загалом участь у змаганнях беруть 250 фехтувальників більше як з 10 областей України, розповіла одна з організаторок чемпіонату Катерина Юрковська. Це чемпіонат, який є рейтинговим. Наші учасники займають коефіцієнт цих змагань на свій результат, множать і далі просуваються по рейтинговій таблиці і їм дають бали за те, щоб вони далі могли виступати на світових першинствах. Кожен шпажист за команду на змагальну доріжку виходить тричі, каже суддя чемпіонату Віталій Мартинюк. Командні бої відбуваються 3-3, але в команді 4 чоловіки, один запасний. 3 людини, кожен з кожним провести бої. Вони ведуться до 45 уколів. І одна зустріч до 5 уколів. І так сумується оцей загальний результат до 45. Я ставлю ставки дуже хороші на свою команду. Я дуже хочу, щоб моя команда сьогодні була на п'єдесталі. Але подивимось, дівчата також сюди приїхали за перемогою. Будемо змагатися і дивитися, хто сильніший. Так про свої плани на командні змагання з фехтування розповідає хмельничанка Устіна Огон. Цим видом спорту вона займається 4-й рік і є учасницею міжнародних змагань. Я їжджу по етапкам Кубка світу. Я на даний момент зараз 6-та в рейтингу України по кадетам. На етап Кубка світу в Клагенфурті я програла за полуфінал. Мені не вистачило одного кола до того, щоб стати на п'єдестал. Чемпіонат України з фехтування на шпагах серед кадетів і юніорів у Хмельницькому триватиме до 6 листопада. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.